Минулими вихідними команди 8 навчальних закладів Мелітопольщини змагалися в рамках районного турніру з настільного тенісу. До складу команд входило 3 учасники – 2 хлопця і 1 дівчина. За словами організаторів турніру, цьогорічні змагання продемонстрували високий рівень підготовки юних тенісистів, а також відсутність явних фаворитів. За підсумками зіграних тенісних партій, на третьому місці розташувалися спортсмени з Новобогданівської школи. Срібло змагань вибороли учні зі Світлодолинського, а переможцями стали школярі зі Спадського. Всі призери були нагороджені грамотами та медалями, а переможці повезли додому Кубок чемпіонів. Організатори змагань, представники районного центру «Спорт для всіх», висловили подяку колективу Новобогданівської школи в особі директора Гани Скороход за всебічну підтримку в проведенні турніру з настільного тенісу.